Захоплюватися кактусом Андрій Онопрієнко почав ще в дитинстві. На підвіконні вдома ріс ехінопсис. Ріс звичайний ехінопсис вдома, він зацвів. Мені було цікаво, ну це було років в 13-14, мабуть. Ну, почав потрошку збирати. Серйозно взявся до справи 4 роки тому, після повернення з зони АТО. Служив у добровольчому батальйоні особливого призначення «Січ». Після звільнення долучився до обласної програми для учасників АТО, які хочуть відкрити бізнес. На отримані гроші побудував теплицю. Серед улюбленців Андрія – кактус велетень Ферокактус корідус. Його висота – близько півметра. Ну, цей велетень, йому 56 років. І він 5 років назад втратив коріння, і оце 5 років він був без коріння. Ну, він при цьому ріс, цвів, ну, як нормальний кактус. Ну, і я потрошку його пилкою відрізав. Ну, він потроху гнив. Ну, а в цьому році дав коріння і почав рости нормально. Кактуси продає не тільки в Україні, а й за кордон. Зокрема, купують у Кореї, Туреччині, Болгарії, Іспанії. Має в колекції 300 видів. Ну, це мамілярія центрицирха. Ну, це я їх сіяв ще давно, ще коли починав. І вийшов такий мутант, це варієгата називається, коли неповне заповнення хлорофілом іде з такими штуками. Ну, це доволі цінна річ. Їх. Ну, в основному всі ті їх основний центр – це Таїланд, де варієгатами займаються, розводять їх. В майбутньому Андрій планує теплицю розширити. Каже, кількість кактусів збільшується дуже швидко. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.